Із 2014 року, коли наша команда, зокрема Дмитро Лінько, Андрій Лозовий, Ігор Мосійчук, інші українські патріоти зробили все для того, щоб українське місто Маріуполь було звільнене від окупації, ми тримаємо під опікою розвиток цього чудового міста. Ключове – це зв'язок із Маріуполем. За нашою пропозицією, в бюджеті на цей рік виділено 1 мільярд гривень на ремонт дороги від Запоріжжя до Маріуполя. Ми звернулися до уряду, до Генерального штабу, до Міністерства оборони із пропозицією відновити авіаційне сполучення із містами Бердянськ і Маріуполь. За нашою пропозицією, «Укрзалізниця» нарешті поставила нові поїзди до Маріуполя і скоротила термін руху поїзда з Маріуполя до Києва і назад до 14 годин. Раніше майже добу добиралися люди в теплушках старих із Маріуполя до Києва. За нашою пропозицією, за останні 2 роки на Маріуполь виділено більше 200 мільйонів гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток. Зокрема, відкрито новий дитячий садок на Волонтерівці, відремонтовано капітально технічний ліцей, чудовий навчальний заклад, центр творчості дітей для маріупольських, відремонтовано першу лікарню, дитячу лікарню у Маріуполі. В планах ще багато цих заходів. Я хочу подякувати меру Маріуполя Вадиму Бойченку і всій міській команді, яка потратила кілька років на те, щоб знайти кредитні ресурси і забезпечити Маріуполь чистою питною водою. Для нас це стратегічне питання для функціонування Маріуполя. Хочу подякувати меру Маріуполя Вадиму Бойченку і всій міській команді, яка потратила кілька років на те, щоб знайти кредитні ресурси і забезпечити Маріуполь чистою питною водою. Для нас це стратегічне питання для функціонування Маріуполя, щоб жителі Маріуполя пили чисту питну воду. Тому наша команда голосує за ратифікацію цієї угоди і 64 мільйони євро будуть спрямовані на забезпечення Маріуполя чистою питною водою. Маріуполь, ми з тобою!